Всім привіт! Ви на каналі магазину Інтертехніка. Як ви вже прочитали в заголовку, це відео про те, який же міні-трактор з кабіною взяти на обробіток землі 5-7 гектарів. У нас є вже відео на каналі, де я обираю такий міні-трактор, але без кабіни. Ну що ж, приємного перегляду, поїхали! Показую і від себе рекомендую модель Kentaur 244 SXC. Чому я так вирішив, я зараз вам розповім. Даний міні-трактор має стандартний для всіх китайських міні-тракторів двигун на 3 циліндри. Двигун 4-тактний, дизельний, циліндри розташовані вертикально в ряд. Даний двигун ставиться майже на всі 24-сильні міні-трактори китайських виробників. Він вже себе зарекомендував як надійний агрегат. Даний двигун також має водяне охолодження з примусовою циркуляцією рідини та безпосередній вприск. Дана модель має повний привід. Також раджу для 5-7 гектарів мати повний привід і мінімум 24 кінських сили. Є трьохточка, вал відбору потужності на дві швидкості, два гідровиходи та розетка на причіп. Ось так виглядає з'єднання трьохточки. Бачите, винаски, все. Уважно дивіться. Досить надійно та масивно. Ось такий мост. Також надійно себе зарекомендував. Щеплення тут однодискове, сухе. Дана модель не має реверсу, але це відповідає його ціні. Ось так широко відкриваються двері. Саме в цьому відео будуть міні-трактори, які я рекомендую для покупки з кабіною. Також в описі ще можете побачити деякі варіанти, які я зараз вам не показав, але вони є на нашому сайті, можете їх самі оглянути. Серед всіх своїх конкурентів я обрав саме Kentaur через те, що він має саме таку зручну і класну кабіну в своєму ціновому діапазоні. Кабіна дуже простора. КПП знаходиться збоку, по центру немає ричахів, тому сюди легко заходити і звідси управляти міні-трактором. Має печку. Ось, бачите, управління нею. Та ось такі воздуховиходи. Дефлектори, правильно. Все з тим зрозуміло. Запускається з електростартера. Ось такий вузол педалей. Управління валом відбору потужності та нав'язкою. Ручний газ. Продемонструю вам, як він працює. Тут встановлений гідроусилитель. Ось бачите, як легко повертається все. В цьому плані дуже класний трактор. Оголошимо. Так. Виходимо, зручно з нього виходити, є така підножка. Тому серед своїх конкурентів даний міні-трактор має такі посередні характеристики, але саму класну кабіну. За свої кошти топ. Ціну ви зараз побачите на екрані, я вже не пам'ятаю. Ще раз кажу, інші варіанти я закріплю в описі під відео, також залишу ссылку на даний міні-трактор, ви можете подивитися, перечитати ще додатково характеристики. Ви були на каналі магазину Інтертехніка. Підписуйтесь. Я вам покажу ще багато таких класних міні-тракторів і всю нашу техніку. Дякую, що переглянули відео. До побачення.